Головний закон країни, Конституція, наділяє нас з вами правами, а ще чітко роз'яснює, що ніхто за жодних обставин не може принижувати нашу гідність, поводитись з нами не по-людськи, жорстко і тим більше катувати. Але на практиці у буденному житті не все так, як прописано у Конституції. От, скажімо, той, хто має захищати наші з вами права, правоохоронець, може спокійно вас побити прямо у приміщенні відділку поліції. Саме так сталося у Житомирі. Оперуповноважений територіального підрозділу поліції, перебуваючи у приміщенні райуправління поліції під час словесного конфлікту з жителем міста Житомира, накинувся на нього та побив гумовим кийком, завдавши тілесних ушкоджень. Я навіть відео цього побиття маю. Самі дивіться, з якою люттю поліцейський з кийком накинувся на чоловіка. Це ж тільки уявіть, як знахабніли поліцейські нічого не бояться. Отак, на очах у багатьох свідків коять, що заманеться. Навіть припускати не хочеться, чим би усе завершилось для потерпілого, якби у конфлікт не втрутились очевидці. Саме вони намагались стихомирити агресивного поліцейського, і вдалося це лише ледь не з третьої спроби. Добре, що усе зафіксовано на відео. Відтак, фігуранту цих подій навряд чи вдасться уникнути відповідальності, як це часто буває. Слідчими ДБР розпочато кримінальне провадження за фактом перевищення службових повноважень працівником правоохоронного органу, що супроводжувалися насильством та болісними, і такими, що ображають особисту гідність потерпілого. Потерпілому до слова, все ті ж очевидці викликали швидку, і медики забрали чоловіка до лікарні. Давайте ще раз поглянемо, як поліцейський лупцює людину гумовим кийком. А тепер уявіть: оце виявляється легкі тілесні ушкодження. Саме так згодом написали на сайті прокуратури. Правоохоронець скоїв кримінальне правопорушення безпосередньо у приміщенні райуправління поліції, завдавши гумовим кайком жителю Житомира легких тілесних ушкоджень. Прикро знаєте, що заяв про відкриття кримінальних проваджень десятки, а то й сотні в Державному бюро розслідувань. Щоправда, вже потроху з'являються і повідомлення, що справи передають до суду. А от реальних вироків для катів обмаль, мабуть, тому такі випадки і досі мають місце в нашій країні. Годі казати про кричущі порушення утримання людей у в'язницях та СІЗО. На це схоже, взагалі, увагу не звертають. Знову ж таки, в нашій країні. Добре, що існує Європейський суд з прав людини. Це, мабуть, єдина надія довести справедливість. Загалом люди скаржаться на негідні умови тримання у слідчому ізоляторі. Це проявляється у відсутності доступу до природного освітлення, відсутність вентиляції, пасивне куріння, погане харчування, негідні санітарно-гігієнічні умови. Представник омбудсмена Олександр Остапенко. За словами представника омбудсмена за двадцятий та 21 рік, щонайменше 9 позовів лише з південного регіону України про неналежні утримання в СІЗО були виграшними. Європейський суд зобов'язав Україну компенсувати потерпілим приблизно 77 тисяч євро. Чотири позови стосувались конкретно одеського СІЗО. Особи, які звертаються до Європейського суду з прав людини, зазвичай. Що вони доведуть, що мали таке місце випадки, і держава повинна виплачувати цю компенсацію, замість того, щоб вкласти ці кошти в створення ефективної системи, а держава ці виплачує людям, які постраждали. 77 тисяч євро це майже 2,5 мільйони гривень. Цих грошей кажуть правозахисники, спокійно б вистачило, щоб привести до ладу, хоча б. Слідчий ізолятор. Але цього не роблять і виходить, що року держава сплачує в рази більші суми компенсації. Випадки, про які я щойно вам розповідав, для цивілізованого світу неприйнятні та неприпустимі. І, звісно, це не має відбуватися в Україні, яка взяла курс на демократичні європейські цінності. Відтак і реакція на тортури має бути адекватною, бо, як відомо, найбільше заохочення злочину це безкарність.